На Буковині співробітники Укртрансбезпеки активно перевіряють водіїв міських, обласних, міжобласних та міжнародних сполучень на дотримання правил перевезення пасажирів. Кореспондентка МБ відправилася у рейд разом із старшим інспектором Укртрансбезпеки у Чернівецькій області Адріаном Ліліком та побачила, як проходять перевірки водіїв. Пане водій, надайте, будь ласка, дозвільні документи на маршрут, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, роздруківку даних тахо, ваше. Бачу. Давайте передивимося наявність аптечок у вас в автобусі. А також вогнегасників є, так? Так. Свідоцтво. А також шейби. Знаєте, що аптечка та вогнегасник має знаходитись у водія? Чули про таке? Не чув, але зроблю так. Не дай Бог, якщо зараз комусь стає погано, і вам потрібно надати йому якусь домедичну допомогу, дати якісь ліки з аптечки, поки ви це все перекладете, що стане з тою людиною? Коротше, тут є порушення. Не скло, так? Скло, так. І ми будемо складати акт, це як буде. Ну, зараз проведемо контроль, якщо по документальному контролю все буде добре, то будемо складати акт, а саме припис. Тобто припис – це якби попередження усунути недоліки. І якщо цей припис не буде виконано перевізником, потім надалі буде складатись вже постанова про невиконання припису. Замовив скло так і зразу, а прийшло буквально неділю назад або півтори. Ну, просто, якщо за півтори неділі, чому не встановили? Не встигли стати, вона чорна машина поламана і трохи не могли замінити. Скажіть, будь ласка, я так розумію, на вас був складений вже раз припис. Через що це був припис? Ну, через лобове скло. Ну, через те, що воно потріскане. Нове скло заказали, просто ми ще його заказали, купили, не встигли поставити. Якщо хочуть, щоб нормальні скла були, щоб нас за це не шмалити, не роблять дороги. Я не кажу, що вони мають робити, але взагалі ніхто ні. А скільки років вже працюєте водієм? Багато. Багато? 16. 16, так? Це іменно на маршрутці. Значних порушень у вас нема, але за лобове скло це як припис попередження. Прийняв. Да. Пане водій, можете надати пару пояснень, можете записати з ваших слів, що замовили, ну то, що ви мені казали. Так, розумію. Ви сьогодні знаходились з нами на рейдовій перевірці, а саме її називають перевірка на дорозі, однак ми проводили дану перевірку на автостанції номер 1 міста Чернівці, вулиця Головна, у зв'язку із тим, що з 3 по 31 серпня проводяться профілактичні заходи щодо перевезення пасажирів під умовною назвою «Автобус 2023». Це передбачено для того, що у зв'язку із тим, що дуже багато аварійних ситуацій становляться на дорозі під час перевезень пасажирів, Укртрансбезпека проводить даний профілактичний захід для перевірці технічного стану транспортного засобу, всіх документів належних, контроль за дотриманням режиму роботи відпочинку водіїв, а також інші заходи, що спрямовані на зменшення аварійності на дорогах пасажирськими перевезеннями. Якщо це, наприклад, внутрішні перевезення пасажирів, то згідно наказу номер 340 Міністерства транспорту та зв'язку України, водію передбачено проїзд 4,5 години, а також 45 хвилин відпочинку. Даний час реєструється на тахографі. Він або цифровий, або аналоговий. По цифровому ми можемо більш детально побачити. Аналоговий також, це в народі називають шайби. Якщо протяжність маршруту до 50 кілометрів, то водій сам веде індивідуальну контрольну книжку водія. Також, якщо маршрут маленький, може бути міський маршрут, то має бути графік по змінності водіїв. Водії сприймають нас, скажімо так, позитивно. Вони розуміють, що Укртрансбезпека не складає саме на них постанови, а також акти, а складає на перевізника.
вони це прекрасно розуміють. Є такі водії, які, наприклад, дякують за те, що проводяться контролі у зв'язку із тим, що є ситуації, коли перевізник не хоче, наприклад, замінити або ще щось, але коли, ну, і водію тяжко займатися своєю професійною діяльністю у зв'язку із тим, що лобове скло або ще щось інше не в порядку. І водії кажуть: дякую, що ви склали, вже перевізник зробить так, як треба, скажімо так.